У сесійній залі засідала молодь. Замість обласних та міських депутатів нагальні проблеми приїхали обговорювати депутати студентські. Декілька сотень дівчат та хлопців з'їхалися з усіх регіонів України. Подробиці дивіться далі. Цими вихідними до Сум приїхали 200 студентів з усіх куточків України. Вони зібрались на Всеукраїнський форум студентської соборності. Столичні організатори кажуть, мета заходу є розвиток політичної свідомості молоді. Знаєте, всі постійно кивають, що в нас люди недостатньо політично освічені, люди постійно продаються за гречку чи ще там за щось. А як змінити ситуацію? Кожен має зробити зусилля над собою, змінитися внутрішньо. Для цього треба діалог, розмова справді про ті речі, про які ми говоримо більше як про міф, про європейські цінності. А що то воно таке? Саме сумський студент педагогічного університету став цьогорічним студентським президентом України. Тому столицею студентської держави на деякий час стали Суми. Даний захід, який відбувається в рамках Сумщини, є не випадковим, адже справді студенти та молодь Сумщини на даному етапі є на піку власного розвитку. В рамках нього буде відбуватися фінал кращого студента України. Ми зібрали кращих студентів з України, абсолютно з кожного регіону є представники. Сумський міський голова підкреслює важливість заходу. Любая промоція для нашого міста дуже важлива, а тим паче, коли це молодь обговорює питання розвитку не тільки нашого міста, не тільки свого десь регіону, а також всієї України. Це дуже важливо для нашої країни, для нашого міста також. Після студентського форуму у суботу пройде фінал конкурсу «Кращий студент України», де серед молодих та амбітних студентів будуть обирати кращих дизайнерів, медійників, науковців та громадських діячів. Марія Бульдович, Олександр Олексієнко, новини СТС.